Земля – наш спільний дім. Неймовірно красивий, великий, просторий та одночасно маленький та вразливий. В домі заведено підтримувати чистоту та порядок. Давайте наведемо лад у нашому спільному будинку. Сьогодні пропоную екологічну вікторину. Слухай уважно, уявляй, про що йде мова в загадці. На чому ми любимо малювати? Що можна зім'яти і зігнути, і навіть трубочкою згорнути? Ану, спробуй вгадати. Так, це папір. З паперу зошити, книги, блокноти, газети, серветки, паперові рушники, пакувальні коробки. Та весь папір прийшов до нас з лісу. Саме з деревини виготовляють папір. Папір можна робити з макулатури, використаного паперу. 60 кілограмів макулатури дозволяє зберегти одне дерево. Наступна загадка. Його роблять із піску. Частіше воно прозоре, а коли падає, розбивається. Вірно, це скло. Його дійсно роблять з піску. Скло в кожному вікні будинку, автомобіля. В нього роблять новорічні іграшки, посуд, пляшки для напоїв. Якщо його нагріти, воно стає тягучим, як тісто. Непотрібне скло обов'язково треба відправляти на переплавку, переробку. Наступна загадка. Тебе багато іграшок зроблено з неї. Вона може бути різного кольору, її важко зламати. В природі вона не розкладається. Це пластмаса. Пластмаса – чудовий матеріал для виготовлення дитячих іграшок, конструктору. Легкий, міцний. В природі пластмаса не розлагається. І якщо її підпалити, вона виділяє чорний, їдкий, дуже шкідливий дим. А ти знаєш, що поламані іграшки, так само як кришки та самі пластикові пляшки, можна використати повторно, переробити на нові речі. Наприклад, пластикові меблі. Наступна загадка. Машини, станки, інструменти, велосипеди, ковзани – все це виготовляють з металу. Так, метал дуже твердий, міцний, важкий. З нього роблять багато потрібних речей. А коли виріб з металу старіє, виходить з ладу, він стає металобрухтом. А ти знаєш, що непотрібні металеві предмети можна здати в пункт прийому металобрухту, ще й отримати за це гроші. Металобрухт переплавлять та зроблять щось нове та корисне. Остання загадка. Розгадайте ребус. Дім мінус і плюс і. Це дим. Дим не тільки з труби будинку, від печі, каміну. Дим піднімається із труби заводів, від маленької іскри, від сірника, від сколка пляшанки може загорітися трава, поле, ліс. Клуби диму піднімаються високо в небо та забруднюють повітря. Та найшкідливіший дим утворюється, коли горить свалище, шини від машин. Завжди пам'ятай, земля – наш спільний дім. Зараз та коли виростеш, роби все, щоб дім наш був чистий, красивий, щоб жили ми в ньому здорові та радісні.